На засіданні регіональної робочої групи присутні очільники області, народні депутати від Тернопільщини і представники громад. Презентує проєкт перспективного плану начальник обласного управління містобудування Володимир Харченко. Згідно із цим проєктом, в області передбачено на 5 громад менше, ніж у чинному перспективному плані. Зокрема, Млиновецьку громаду запропонували приєднати до Зборівської. Голова Млиновецької громади виступив проти цієї пропозиції. Тест економічні складові в нас більш ніж задовільні. Якщо рахувати спроможність на порахунку на одного жителя, у нас по області мав би бути 7-8 показник з розрахунку на одну особу, що говорить про те, що наша громада має право на життя, оскільки навіть більше того, настільки відбулися вибори, а тут без надання можливості скористатися цим об'єднанням і щоб люди таки відчули процес децентралізації, зокрема самі на місцях. Як нам розповів Володимир Харченко, рішення по цій громаді не остаточне. Питання існування Млиновецької громади, як ви зрозуміли, за результатами розгляду, залишається відкритим і буде вимагати додаткового вивчення. Також, згідно із проєктом, в області можуть утворитися нові громади. Для прикладу, до складу такої нової громади можуть увійти Велика Березовиця, Петриків, Острів, Настасів, Мишковичі, село Мала Лука і Миролюбівка. Ці села міський голова Тернополя Сергій Надал запропонував приєднати до Тернопільської громади. Має приклад приєднання до нас навколишніх сіл, 8 сіл, які приєднали з Борівського району. Всі села задоволені, нема жодного зауваження, тому що села розвиваються, створюються нові дитячі садочки, нові ФАПи, освітлення, ремонтуються дороги і все інше. І це саме можемо зробити і з тими селами, які пропонуємо приєднати. Приєднання до міста Тернополь дасть більш потужну перспективу залучення інвестицій, бо думаю, ніхто не сумнівається, що місто може легше за будь-кого збудувати дорогу, провести каналізацію, провести світло і таким чином затягнути інвестора в ці села. Цю пропозицію не підтримали. Ми бачимо з досвіду вже успішних громад і Байковецької, і Великогаївської, що вони успішно співпрацюють з міською громадою. Вони мають свій бюджет, свої депутати, вирішують, куди спрямовувати ті кошти, які поступають в цей бюджет. Потенційно ці села південної частини Тернопільського району, а це бюджетоутворююче село Острів, також Настасівська громада, яка готова доєднатися до цієї, чи це буде Острівська, чи це буде Великоберзовицька громада, також, щоб це була велика південна така частина Тернопільського району. Це буде десь в межах 23 тисяч жителів. Це і потужний економічний потенціал, і має право на життя. Сьогодні проєкт перспективного плану охоплює 98,5% території області, повідомив начальник обласного управління містобудування Володимир Харченко. У нас залишилося декілька невеликих білих плям, але дуже болісних, дуже чуттєвих. Крім того, у нас назріла життєва необхідність, що частина громад, які були віднесені до тої чи іншої громади, виявили бажання перейти до іншої громади. Це також нормальне, звичайне явище. Декілька питань вимагатиме додаткового доопрацювання. І буде прийнято кінцеве рішення щодо змін до перспективного плану, які будуть направлені на затвердження Кабінету міністрів. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.